Привіт, друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Ну що, сьогодні буде копка картошки грохотною картоплекопалкою до трактора з боковим отаким вибросом. Багато хто бачив у нас на каналі цю картоплекопалку. Я її купив по ціні металолому, але вона спочатку зовсім абсолютно не пішла. Почало там торцувати. Ну там пару причин таких, можливо, що дуже сира земля, можливо, що просто не скошений був бур'ян і коріння мною там забивало. Не буду вам казати точно, тому що я і сам не знаю, але крім того, багато допрацювань вже я по ній зробив, вона мені просто так, як ото чайник, у мене вже голова, знаєте, так кипить, і на чайнику так кришка торохтить, а за мене так вона виносила мозги. Ну, трошки я її вже, знову ж таки, в цьому році переробив, доробив грохот, бачите, дві клавіші оці, що тут, оцю передню я її зробив на 20 см довшу, щоб картошка, яка тут випадає, щоб вона ложилась не в один такий, скажімо, валок, а щоб хоч трошки її воно розкладало в сторони, щоб вона не вкупі лежала, тому що і грудки, і картопля вкупі потрібно ритися в землі і шукати ту картоплю. Далі по колесах. Отут стояли колеса металеві, я їх забрав на мотоблочну копалку, поставив, там вони чудово себе почувають, вони там приживуться, привикнуть і будуть працювати. Одрізав я це все діло. Дивіться, приробив. Ці колеса я пустив по колії трактора, тому що трактор важкий, 1,5 тонни, як не крути, а він топче колію. І вже по цій колії йдуть колеса самої картоплекопалки. Тобто в такому варіанті вона працює набагато краще, що ліве, що праве колесо. Значить, це колеса, спочатку я сюди поставив від сівалки, мабуть. Але оця резинова штука, що на ньому надіта, копалка важка і так придавлювала, що вона просто спадала. То я зробив просто металеві. На копалки металеві колеса я б не рекомендував би. Краще резинові, тому що налипає земля. Значить, це ті самі колеса, просто я ту резину зняв, дивіться. От. Шинку 2-мм наварив отак. По ширині вийшло, мабуть, сантиметрів 15. Нормально так вони йдуть. Оце такі допрацювання. Крім того, що вони були ззаді, це було наскільки незручно тим, що за копалкою вже йде земля просіяна. І оці колеса, ними дуже важко було відрегулювати цю глибину, вони провалювалися в цю просіяну землю. Якщо десь щось попадало, там тверда земля, без переднього моста трактор починав буксувати, відповідно він присідав і ніж заглиблявся ще глибше, все ставало, бульдозер. Оці шатуни два, я їх одрізав і викинув такі ставочки сантиметра, мабуть, по 3. Зварив, чугун вариться цей, все нормально, все працює, ніде нічого не лопнуло і так далі. Це дало нам змогу, по-перше, підняти цю частину грохота, а по-друге, зменшилась амплітуда, не амплітуда, а ход грохота, скажімо так. Тобто не так його швиряє ту картоплю. Вона просіває тепер, нормально все працює, зменшилась вібрація і в принципі це все позитивно вплинуло. Оця копалка має один великий плюс. Для неї не важливо, яке міжряддя, тобто відстань між рядками картоплі, тому що в неї ніж знаходиться біля правого колеса. Ми захвачуємо город, лівий ж такий рядок по ходу трактора і пішли правим колесом по міжряддю. Це колесо вже йде йому все рівно, куди воно там, а те міжряддя не важливо. Та копалка транспортерна, вона біля лівого колеса бере, також на цю сторону кидає, але там вже, бачите, зараз у мене колія трактора розширена, якщо хто замітив. Я перевернув ці тарілочки внутрішні, зробив на 130 см. Ну, коротше, давайте менше балакати, поїхали, покажемо, а ви потім напишете, що ви думаєте по цьому поводу.
Ящерка, дивіться. Ви бачили? Руки не видно. Так, ну що, тут, мабуть, 2 соточки всього на всю картошки. Хвилин 20 ми з цими зйомками. Копає. Що з неї ще потрібно? Копає, так. Да. Зробив я так, щоб вона копала, бо не копала зовсім. Бульдозерила. Вона була розрахована на більш тихоходний трактор. Тобто, щоб швидкість була меншою. І тоді вона, я так розумію, що краще просівала і не так забивалася, бо цей трактор швидше він їде йому. Бачите, тут ж додав я обертів на вомі. Ну не на вомі, а на самі копалки. Ревень поставив з скутера 2 шківки і воно десь там вийшло 750 оборотів. Отут трошки, якщо забур'янений огород або коріння якесь, то на цих виходах, отут на грохоті забивається. Трошки воно злітає, але на цьому прутикові бур'ян буває висить. Отак, копалочка як копалочка. Так що, друзі, така ось картошка, дивіться, бачите, ще що хотів сказати. Коли ніж стоїть коло правої сторони, то як зручно проходить цей останній рядок біля чогось. Тому що тією копалкою я б так не зробив би. Мені потрібно було відкидати картоплю граблями там чи чим, потім розвертатися і проходити в ту сторону. Іначе кукурудзу поваляли б. Але разом з тим ця копалка потребує таки першого рядка, щоб відстань була для лівого колеса. Розумієте, як би тут? Ось так, як не крути, від перестановки доданків сума не міняється. На цьому, в принципі, все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі. Мирного неба. Побачимось. Жінки подарок, сердечко.